Сергій Головатий. Народився 29 травня 1954 року в Одесі. За освіту юрист-міжнародник. Екс-міністр юстиції України. Народний депутат попередніх скликань, член Конституційної комісії. Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо РФМ. У студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму від першої особи. Наш гість сьогодні Сергій Головатий, член Конституційної комісії, народний депутат України попередніх скликань, екс-міністр юстиції. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, сьогодні говоритимемо про конституційні зміни. От все ближче час ікс, закінчується третя сесія, і Верховна Рада має проголосувати конституційні зміни, прийняті 31 серпня. На другій сесії восьмого скликання щодо децентралізації. Конституційні зміни щодо децентралізації передбачають особливий порядок самоврядування в деяких районах Луганської і Донецької областей. Ці зміни значна частина політикуму не сприймає, вважають їх загрозою для суверенітета. І ось учора ми дізналися про нове подання до Конституційного суду України. Депутати хочуть, щоб Конституційний суд розтлумачив, чи йдеться про наступ за номером сесію Верховної Ради, чи мається на увазі будь-яка інша наступна сесія Верховної Ради України. Отже, чесно кажучи, для людини, яка все це слухає, мабуть, це складно все сприймати, але насправді ми будемо говорити про дуже складний процес конституційний. Ми вже перед ефіром говорили, що самі конституційні зміни – це дуже складна тема. Це як вища математика. От... Я вам сказав би, навіть не зміни складна тема, а явище Конституції, явище, я кажу, не документ, от, який я, за яким я прийшов до вас. Явище. Є явище, а є документ. Тому що явище – це філософське. У юридичному вимірі воно має різні форми. Писано і не писано. Часто роблять помилки не тільки журналісти, а навіть юристи кажуть, коли кажуть, що в Великій Британії немає конституції. Це не так. Велика Британія – це батьківщина конституціоналізму, але в неї дійсно немає отакого одного кодифікованого акта, одної книжечки, але вона від 1215 року, коли була ухвалена, ухвалили такий договір між деспотом-королем і баронами, під назвою «Велика Хартія», торік відзначали великий ювілей Великої Хартії, бо вона була укладена у 1215 році. Це є витоки явища Конституції, які тільки у світі отримали писемну форму аж у 18 столітті, а в Англії в самій це був 13 століття. В Ізраїлі так само немає такої книжечки. Там є окремі акти, але є Конституція, тобто є явище Конституції, є документ писаної, писаної форми, як у нас, це більшості континентальних країн, а є системи, де немає писаної, а діють. В систему Конституції включаються і окремі акти парламенту, і окреме рішення судів, і звичаї, те, що називається конституційний звичай, воно не розписане, але Англія живе за конституційним звичаєм, коли міністр йде відставку, як тільки, ну, щось трапилося таке, ну, таке неймовірно, що суспільство не приймає з моральної точки зору, він іде у відставку. Це за неписаною, розумієте, норму, за звичаєм. Тому це дуже складна категорія, філософська і юридична. І дуже багато роблять помилки з того, що думають. Ну, подумаєш, там у нашій книжечці 150 чи 161 стаття коротка, написано ніби що українськими літерами, короткі речення, і все зрозуміло. А виходить, що не так. Тому і оце подання, швидше всього, що воно обумовлено багатьма чинниками. Дійсно, ви кажете, ну що ж тут незрозуміло? Наступна сесія, чергова сесія. Ну що ж тут незрозуміло? Ну, зрасно. Якщо чергова – це та, що після якоїсь. Якщо наступна – це так само та, що після якоїсь. А з конституційної точки зору, або з точки зору конституційного права, кожне з них – містить в собі глибокий смисл. І я не знаю, чи нам варто зараз це пояснювати, чи ні, слухачам, але, ну, бо це конституційна матерія. Кажу, це філософія суспільних стосунків і правил гри для державних органів і правил, за якими держава мусить себе
позиціонувати з людиною, з особою. Ну, мабуть, варто було б, звичайно, і в загальному сенсі людям пояснити. От в загальному я можу пояснити слово «чергова». Чому записали, що зміни треба вносити, можна вносити на черговій? А це було записано для того, щоб захистити Конституцію від маніпулювань і зловживань з боку, ну, того, хто от у нас найбільше за всі роки незалежності проявився того, як називають, узурпатор. Коли вже людина, президент чи парламент, простою більшістю, а може, дивіться, в Угорщині 300, кваліфікована більшість складає одна партія. Це коли однопартійна кваліфікована більшість. Це вже є можливість, що навіть Конституцію змінити чи скасувати. І от для таких випадків, коли може виникнути ситуація у особі одноосібного узурпатора, це глава держави може бути, або колективного узурпатора, коли є не менше як 300, але однієї партії. Може таке бути у нас гіпотетично? Може. От щоб не дати можливості у будь-який момент змінювати Конституцію дуже швидко, то записали чергова сесія. Бо у статті 83 є розписано в першій частині, коли починаються чергові сесії, першого вівторка лютого – це одна, а потім першого вівторка вересня – це іншого. От та, що першого вівторка вересня зараз закінчується, і вона триває до першого вівторка лютого. Тобто перший понеділок лютого – це ще час чергової однієї сесії. А далі кажеться, що позачергові сесії скликаються на вимоги, є позачергові. Так от, щоб Конституцію не можна було змінити, ну, влітку, да? Канікули, щоб не можна було дозволити скликати на вимогу президента, от сказано. А особливо, коли президент має свою більшість. Або на вимогу не менш третини депутатів. А якщо цих депутатів 300 в одній партії, то вони будь-якого моменту. Вони вам кожного дня можуть мати позачергову сесію. Тобто і це, щоб сьогодні прийняли одне на одній сесії, а через два дні скликали нібито, не роз'їжджаючись на багами, другу і позачергову, і за три дні змінили Конституцію. А наступна, як я розумію, означає, щоб не через 5 років. Правильно? Тому мова йде про те, що от навіть слово «чергова», щоб виключити позачерговість, це є що? Це є захищеність самої Конституції. Це захищеність самого конституційного ладу. Стабільність. Має бути мінімум стабільність Конституції, щоб в неї щоденно узурпатор, чи одноосібний, чи колективний, не міг втручатися, не міг колотити це все і під себе робити Конституцію. Те саме, але ж крім конституційної стабільності, стабільності конституційного ладу, хтось думав, коли ухвалював Конституцію, і про політичну стабільність. Ну, ви бачите, от дивіться, впродовж одного року у нас політичні йдуть коливання, так, довкола конституційних змін. Тому що внесений серйозний проєкт про децентралізацію. І одночасно, трошки пізніше, пішов процес змін в цілому по правосуддю, який охоплює не тільки суди, а ще й адвокатуру, прокуратуру, конституційний суд і всі ці інститути юридичної системи. Це глобальна реформа глобальних змін. І от в суспільстві йдуть постійно обговорення. Накал політичних обговорень дійшов до чого? До того, що 31 серпня у нас відбувся терористичний акт під Верховною Радою. Четверо військових загинули. І так далі. Це накал, правда? То це одна сесія, потім друга. Ми не знаємо, що чекає. То не може тривати в суспільстві постійний накал, отакий, коли йдуть антагонізми, суперечки, протистояння. І довкола такого, здавалося, легесенького питання. 226 голосів надіслати законопроект до Конституційного суду. Ну, це ж простіше. Це пошта працює, це технічне питання. Це не по суті було обговорення питання в Верховній Раді, а воно спричинилося до 4 смертей. То це не може бути постійно. Тому, коли ці формули шукали записати, треба ж якусь дати перерву, то і писали, що, наприклад, що якщо питання розглядалося і рішення було ухвалено, це записано уже в 158-й, сказано, що тоді, якщо питання було розглядалося, закон не був прийнятий, то
такий закон може бути поданий до Верховної Ради не раніше, ніж через рік з дня прийняття рішення. Дайте рік спокою. Розумієте? Бо якщо не дати цієї перерви річної, то це буде турбулентність політична за каденцію однієї Верховної Ради, отою, що, наприклад, сьогодні є. Оця турбулентність буде постійна, і суспільство буде в постійному напрузі. Тому тут не тільки мова йде про стабільність і захищеність Конституції і конституційну владу, а й про якусь політичну стабільність. Адже треба вирішувати і поточні питання поточної політики щоденно, а не тільки тримати в напрузі і політичний клас, і саме суспільство збурювати, бо часто ці збурення на... вони виникають за рахунок не тільки відвертої, чесної політичної боротьби. Ми ж бачимо багато маніпуляцій, нечесного, так мовити, ставлення до своїх обов'язків, або обману, або ще чогось, вигадок і так далі. Політичних спекуляцій, популізму, те, що називається, це є політичні спекуляції. Отже, я вам показав буквально на от ми взяли буквально всього 2-3 статті, формулу там чергова, наступна, чи один рік перерви, тобто в усе це вкладалося в одне слово, друге слово, в якийсь термін, певний філософський і політичний сенс. От чому справа. І тому отак просто думати, що це якесь просте одне слово, та що він там значить, все зрозуміло. Ні. Питання політичного розвитку суспільства і конституційного оформлення політичного існування самої інституту держави, її органів головних парламенту, президента, уряду, функціонування політичних фракцій і всього суспільства – це складні питання політології, це складні питання філософії права і їх треба якимсь чином було вивести на юридичні формули в Конституції. Сергій Петрович, так все ж таки, оце подання депутатів, воно доречне? Чи мають рацію ті, хто каже, що просто хочуть, немає 300 голосів для прийняття змін до Конституції щодо децентралізації, і от вони таку знайшли причину для того, щоб не приймати. Можливо, Конституційний суд прийме рішення, що... Я вам скажу так, що я не в парламенті, я голоси не рахував. Є чи нема, це питання тих, це, як кажуть, питання головних політичних гравців. Головні політичні гравці в цій ситуації – це хто? Це президент, бо він суб'єкт законодавчої ініціативи, він вніс цей законопроект. Це спікер, він є голова парламенту, він знає, як карта лягла у тій колоді, що в Верховній Раді. Головні політичні гравці – це лідери політичних фракцій чи депутатських фракцій, парламентські фракції з їхніми лідерами політичних партій. Наприклад, партія «Самопоміч» лідер Садовий у Львові сидить, а лідер політичної фракції Березюк тут не співпадає, бо «Батьківщина» – одноосібний лідер і фракції, партії. Яценюк – він лідер партії, але він не в парламенті, там інший. Президент, він теж президент, він не лідер фракції. Отже, оце політичні гравці, головні політичні гравці. Як рахували вони, не рахували вони, я не знаю цього. Угу. Але слухаючи їх на телебаченні, останніми днями і всі ці їхні виступи, що супроводжували процес, я бачу, що ситуація надто складна у питанні голосування змін до Конституції в частині децентралізації. Тому що, очевидно, є фракції чи політичні партії, які сказали, ми за це голосувати не будемо. Це «Самопоміч», це «Батьківщина», туди-сюди ховається, правду не каже, але швидше всього, що ні. Ну і відверто каже про це Ляшко. Ситуація є вкрай складною, бо децентралізація як така, вона як кисень потрібна людям, не президенту, наболіло, не депутатам, людям. Тому що це питання власності і свободи
людей, які живуть в селах, селищах, містах. Бо в них немає цього. В них немає на сьогодні майнової і фінансової самостійності. Тим більше, що оголошено, що коаліція називається «За європейську Україну» чи «Європейська коаліція». Ну, щось з Європою пов'язано. Але обіцяли децентралізацію в програмі, все записано. Її власна назва коаліції – це щось з Європою. Угу. А оте, що в нас сьогодні у територіальному устрої і стану самоврядування, якого немає, бо в нас централізована, пострадянська, посткомуністична, централізована держава, де люди не мають свободи на місцях. Ну, Сергій Петрович, у нас просто не так багато тому, часу. Тому це питання, я кажу, як кисень, воно дуже потрібне. Але кожна з цих політичних сил, яку я вам назвав, вона переслідує... Швидше всього свої, корпоративні і такі, я б сказав би, дуже мілкі інтереси. Ну, за Самопоміччю я бачу, що вони вже постійно, регулярно ведуть боротьбу за наступні парламентські. Вони вже бачать свого лідера партії Садового новим президентом. Їм головне повалити Порошенка. А фракція «Батьківщина», я не можу зрозуміти. У них Тимошенко постійно мовчить. Ну що, виступає вона достатньо багато. З цього питання ніколи. Угу. Виступають її депутати, вона ніколи про це не говорила. Я не знаю, що за цим стоїть. Але вона мовчить, і оце воно заховане, як кіт у мішку, що там буде, не знаю. Ляшко, він постійно це торпедує, але, як кажуть депутати, він завжди торгується. Він виторговує. То місце в уряді, то ще щось. Це мародер. Практично на оцій, на фоні війни, яка вона йде справжня, він під час цієї війни, він мародерствує. І тому, якщо у такій ситуації політичній, де частина європейської коаліції, велика частина, вона зраджує ідеалам європейського розвитку України, і той, на кого можна було би спертися у євроінтеграційному своєму русі, і весь світ, Брюссель, Євросоюз, Парламентська асамблея Ради Європи, всі інші кажуть, що наші сусіди-поляки кажуть, оце без цього ви не зможете розвиватися як нормальне цивілізоване суспільство без децентралізації, без правдивого самоврядування. Ні, ну, ні що... Самопоміч, ні Батьківщина, вони ж не проти децентралізації. Проти. Самопоміч чітко каже, що там нема. Прочитайте останнє... У них основні претензії до прикінцевих положень щодо оцих особливостей здійснення самоврядування. Це не так. Не так. От останнє інтерв'ю «Сироїд» у газеті «Дзеркало тижня» за неділю. Перше, вріз, там немає децентралізації, вона каже. Це тільки перше речення. Вона каже неправду. Якщо Європа каже, що це відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування, а «Сироїд» в першому ж реченні свого інтерв'ю заявляє, що там немає у цих змінах децентралізації. Я не знаю, тому... можливо, в тому інтерв'ю все ж таки більше йдеться от про райони Донецької і Луганської областей з особливостями здійснення місцевого самоврядування. Березюк завжди, скільки я чув, він постійно рефреном говорить одну фразу. Це не децентралізація, це узурпація. Він завжди це казав. Тому, розумієте, у кожного свої інтереси. Ну, пане Сергію, у нас небагато часу. Да. І зараз от заглиблюватися в оці один бік справи, політичні... І другий бік. Все-таки... Другий бік – це дійсно, це є питання, дуже глибоко стоїть з цим пунктом 18-тим, яким так само поводяться оці фракції, що я вам назвав, не досить коректно. Вони ж постійно кажуть про особливий статус, правильно? Угу. Ну, там же немає цього. Але Сироїд знову ж доводить... Сироїд доводить, що, по суті, це одна і те ж, що є автономія. Ну, вибач, ні. Ну, так вона ж юристка. Вона ж повинна розуміти відмінність. Вона там про слона, ви пам'ятаєте? Так, юридичні категорії, правильно. Це є маніпуляція. З точки зору професійної, юридичної, це є маніпуляція. І вони зазомбували суспільство на брехні, маніпуляціях, на популізмові, і вони створили оцю ситуацію дуже небезпечну за Україну. З одного боку, коли потрібен цей кисень для правдивого самоврядування, для простих людей, для всіх 42 мільйонів, а вони його не дають. Коли тут присутній елемент оцього, що пов'язує з мінськими угодами, і на цьому зав'язано, і практично це один момент, який Україна має виконати. Дивіться, а все решта має Росія виконати.
І Путін, між іншим, Путін офіційно, ми ж це читаємо, його виступ, це, він не задоволений цією редакцією, він не хоче. Він не хоче оцих особливого здійснення. Він хоче автономію, він хоче особливий статус, він хоче там суди, прокуратуру, все. Оте, що вони записали. Пане Сергію, а все-таки щодо чергового наступного, тобто от в цій ситуації, результуючи. Значить, всі тут ситуації, коли складається об'єктивно, що Україну загнали в лугайку. Депутати висловили сумнів, що справді, відповідно до Конституції, до кінця цієї сесії, чи може мається на увазі наступна чергова ще пізніше. От Сергій Петрович Головатий намагався пояснити логіку такого подання. Я не знаю логіки подання, бо я його не підписував і не клав. Я намагаюсь пояснити ситуацію, яка сталася в країні, дуже складна довкола цього, що вона може в результаті привести до краху, до, якщо нема позитивного голосування в 300 голосів зараз, то мінські домовленості зриваються. Це грає виключно на інтереси Путіна. Виключно, тому що за Україною, власне, тільки оце зобов'язання, так би мовити, умовно зобов'язання, пов'язане з цим 18-м пунктом, умовно, а решту все за Росією, припинення вогню, виведення військ, допуск нас до контролю кордонів, до демілітаризації регіону, до відновлення нашого державного суверенітету. Це все російські зобов'язання. І Путін надзвичайно зацікавлений в тому, щоб був провал нашого голосування. А наші світові скаже, Україна нічого не виконала, чого ви санкції наклали на Росію, коли Україна не виконала. А наші політичні гравці, кожен грає в своїх інтересах, абсолютно, і через це немає голосів, немає 300 голосів. Містечкових, скажімо так, галицьких інтересах, хто у радикальних інтересах, хто у мародерстві заробляє на цьому гроші, бо це не державні діячі. Вони дивляться тільки на те, щоб на наступні вибори мати рейтинг, ще щось і так далі. Це, на жаль, у нас дуже примітивний зараз політичний клас, той, який є у парламенті. І тому це я не виключаю, що це може бути один із, скажімо, маневрів для того, щоб, не перериваючи конституційний процес, отак як передишку взяли на сході, передишку для певного, я сказав би, на підкачування м'язів, тут процес може не перерватися і дати можливість все-таки його завершити успішно. Бо якби не було цих домашніх друзів, які гірше ворогів, то тоді б не було питань. Ну, дивіться, от записано, що конституційні зміни можуть бути закріплені більше ніж двома третинами Верховної Ради. І повинні не менш як двома третинами на наступній черговій сесії. Тобто, наприкінці другої сесії вони проголосували ці зміни. І в першому читанні, відправили до Конституційного суду. Конституційний суд надіслав свою відповідь. Так. І народні депутати повинні проголосувати. Зараз 300 голосів немає. А от з'явилися депутати, які хочуть, щоб їм розтлумачили, що означає черговий наступний. І ви дуже гарно говорили про черговий. Це для того, щоб не узурпувати владу. Так. Щоб чергову сесію на завтра не призначили і швидко так само все наступна. А от наступний з логіки. А наступне слово наступне, так само воно є з точки зору юридичної, так мовити, з точки зору філогічної, ніби зрозуміло. Механічно. Наступне. Наскільки я розумію, це для того, щоб не голосували через 5 років. Щоб наступна, ось та, що зараз. Не тільки так. Не тільки так. Чому? Найперше, наступна, це щоб запобігти голосуванню на тій же самій сесії. На поточній сесії. Тому що, я ж кажу, коли утворюється оця узурпаторська більшість у Верховній Раді, що була у Януковича, наприклад, то вона могла сьогодні на цій сесії набрати просту більшість 226, а завтра вже мати 300. За 2 дні, або і в цей же день. Розумієте? Ну, як приймалися диктаторські закони. Можна проголосувати в один день. І перший, і другий раз. Тому оце слово «наступне» – це запобіжник того, що не можна узурпувати. Має пройти час. Де Сергій Головатий, член Конституційної комісії, народний депутат попередніх скликань. Дякую дуже вам. І вам дякую. Програмою Сергій Сулим. До зустрічі.